Ну що ж, усім ще раз доброго ранку, а можливо вже комусь і дня. Ми раді вітати вас у нашій студії, в прямому ефірі. І сьогодні, в період сезонних овочів, які вже з'являються на наших українських городах, ми поговоримо про якість товарів. І допоможе нам в цьому Олена Сидоренко, експерт з якості та безпечності товарів. Доброго ранку. Доброго ранку, дякую за таку тему, яка важлива для нас, споживачів, от завжди, незалежно ні від чого. Так, доброго ранку. Доброго У нас ранку. Є такий в народі момент, так звана зрада. Угу. Китайський часник, значить, у нас лежить, він нам не подобається, але ми його купуємо і кричимо, що зрада, а не бачимо українського. Так, ви знаєте, Максиме, ця зрада, вона стосується дуже багатьох товарів. Якщо ми візьмемо ринок рибних товарів, то так. Там теж зрада 80% Тотально. Імпортованої риби. Щодо часнику, ця історія теж уже давно у нас спостерігається на ринку, але не лише. Піднебесне забезпечує фактично весь світ часником, тому така зрада є не лише в Україні. Інша справа, і це знову ж таки стосується не лише часнику, а фактично всіх товарів, що все залежить від добросовісності бізнесу і від державної політики теж на ринку харчових продуктів, тому що закуповуються різні товари. От я мене завжди дивує ситуація, коли кажуть український чесник, китайський чесник. Я б так не казала. Я б казала гарний чесник, якісний і там неякісний чесник, тому що закуповуються товари по різним ціновим категоріям, як зробили по контракту, як домовилися, яка буде ціна чеснику, наприклад, китайського, така і буде, тому що в Німеччині теж реалізується китайський чесник, але іншої якості. Ми моніторили декілька років тому назад, і це просто різний чесник. Тому і у нас, і знову ж таки, я не так давно була на одному з підприємств, які вирощують великі кількості, ось тут недалеко від столиці, чесник. Тобто це український чесник, і у них були проблеми з якістю. Тобто був перевищений вміст нітратів, пестицидів. А в інших виробників навпаки, але в них менше, менші об'єми вирощування і інша цінова категорія. Тобто дуже багато факторів. І залежить не від цієї лейби, що український чи китайський, а від добросовісності виробника і від тих параметрів, які витримуються при закупівлі. Ось це наша головна мета сьогоднішнього інтерв'ю – розвіяти все ж таки ці стереотипи і зрозуміти, що навіть якщо він із-за кордону привезений, це не означає, що він поганий. Ось. Це не означає, але і ясно, що будуть різні смакові категорії, різні смакові характеристики, тому що якщо він імпортований, то він має зберігатися. В будь-якому випадку, в усьому світі регіональні продукти – це одна категорія продуктів. Вони мають іншу якість, інший смак, тому що вони не зберігаються. Але вони на те розраховані, що вони ось вирощені в сезон і вже є. Я йшла до вас і вже звернула увагу, що на овочевих розкладках з'явився молодий часник. І так, звичайно, цей часник треба споживати ось тільки зараз, тому що він зберігатись не буде. Щодо китайського, у нас, коли був такий моніторинг декілька років назад, то були виявлені в китайському білосніжному часнику залишки хлорорганічних сполук, тобто пестицидів, які використовувалися для того, щоб він зберігався, тому що він масово заходить до нас на ринок десь у вересні і потім реалізується фактично до нового урожаю, а український не зберігається. Але зараз, знову ж таки, є селекція працює, є сорти, є засоби агрохімічні, коли українські виробники теж вирощують український чесник. Проте, знову ж таки, вони не можуть конкурувати по ціновій категорії. Китайський чесник, як правило, дешевший. І тут просто закони ринку вступають в дію і наш вибір споживачів. Китайський чесник зачищений, гарно, там нема корінчика, він білосніжний, всі головки однакові, зубчики всі гарно прослідковуються. Це так, ну це і вибір, незалежно від того, яка країна, звідки чесник повинен бути сухий, зубчики повинні виділятися, він тоді буде довго зберігатися, не повинно бути якихось неприємних запахів і інші характеристики, тобто вибирати все одно потрібно. Мені здається, це запитання поставив якийсь, знаєте, такий експерт по українському борщу, який ходив і ретельно підбирав оцей чесничок собі до пампушок. Мені цікаво, наприклад,
наприклад, я вже ходила по лавках і бачила, що з'являються фрукти, такі от сезонні, як полуниця. Подивилася на їх ціни, космічні. Скажіть, будь ласка, от чи виправдано зараз на цьому етапі платити такі космічні ціни за імпортовану полуницю? Ну, як розглянути це питання? Ви розумієте, наш мозок підсвідомо хоче яскравих вже фруктів. Так. Наприклад, коли з'являється полуниця, то це теж те, що хоче наш мозок. І якщо ми собі зробимо задоволення, то, напевно, від цього ми виграємо. Але не має бути багато. От якщо це жменька полуниці або суниці, правильно сказати, садової, і ви її гарно помили, то це може бути. Це вам ніколи не зашкодить, хоч там будуть ясно, що для вирощування використані добрива, будуть нітратні добрива, будуть пестициди використані для того, щоб вона зберігалася. Знову ж таки, звідки надійшла? Так, як і часник. Якщо імпортований, він буде додатково оброблений. Просто немає інших варіантів, він не буде зберігатися. Якщо це регіональний, він не буде довго зберігатися, можете ласувати. Я в такому випадку, все-таки, якщо є можливість витримати тиждень ще два, і вже полуниця ось регіональна, вона з'явиться. Якщо все ж таки хочеться от яскраві такі фарби для свого організму, то це просто небагато повинно бути. І знову ж таки, ще нема смаку, ви прекрасно розумієте. І це теж, до речі, ознака використання великої кількості нітратів для того, щоб сформувалася ягода. Це відсутність смаку. Тому можна, але небагато. Ну, вона наче полуниця, якщо брати її зараз, вона наче вода. Ось це найбільше бентежить, якщо чесно. Ну так, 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 звичайно. Але якщо імпортована, то вона буде більш щільна, тому що не витримує. Якщо місцева, вже місцева. Я радію нашим фермерам, які за своєю ініціативою вирощують таку полуницю, працюють в теплицях. Це нелегка праця, але вони працюють, утримують, робочі місця роблять. І тому завжди хочеться їх підтримувати. І, звичайно, купувати, але щоб собі не зашкодити, це небагато має. Ми згадали нітрати, пестициди. І усілякі домішки. Наскільки це не корисно, м'яко кажучи, для людини, для людського організму? Все, що занадто некорисно у будь-якому випадку. Тому треба розуміти, що ранні овочі, фрукти, вони не будуть великої користі надавати. Треба чекати все-таки сезонні і регіональні, я знову ж підкреслюю, місцеві. Ми вже декілька разів буквально тестували в цьому сезоні капусту протягом місяця молодої. Вона не містила навіть половини від нормованої кількості. Тобто капусту я вам рекомендую, можна їсти. Ура! Але ж ніхто не буде по 5 кілограм капусти їсти, щоб там тоді може бути перебільшення вмісту нітратів. Також інші ранні овочі, які з'являються, редиска, наприклад, теж не містить. Але редиска вже фактично, вона вже ґрунтова ось, тобто вона вже можна ласувати в повній мірі, і редиска якраз ті овочі, які наразі містять більше тих вітамінів, елементів, сполук, які нам необхідні. Тому моніторинг цьогорічних ранніх овочів, фруктів мені поки що не показав ніякі сигнальні точки критичні. Тобто можна ласувати. Але треба розуміти, одна справа в супермаркеті, інша справа на ринку. Чи є там, чи була перевірка, чи ви довіряєте. І знову ж таки, якщо, наприклад, капуста, то вона не має бути зав'ялою або не має бути пошкодженою. Ось це основне. Тому що нітрати, якщо ви помиєте гарно, якщо 20 хвилин ви витримаєте овочі, чи полуницю, все одно 30% нітратів буде зменшена кількість. Ви сказали 20 хвилин витримати, це що значить? Витримати у воді, наприклад. А, поставити, хай постоїть так, там. Так. Тобто, от, відповідно до моєї практики, отруєння такого глобального нітратами я не спостерігала, якщо лише не було це поєднання різних продуктів. Тому що врахуйте, що в сирі твердому є нітрати, в ковбасі багато нітратів, значно більше, ніж у тих овочах і фруктах, які ми отримуємо. Для мене лише, коли я моніторю вміст нітратів, для мене це також показник того, що поряд з нітратами обов'язково можуть бути використані інші. Гербіциди, пестициди, які використовуються в комплексі для того, щоб гарантувати від шкідників, від псування фрукти і овочі. Тому для мене ось це основне. Тому що отруєння, як правило, йде за рахунок інших сполук, пестицидів, наприклад. Тоді можуть бути і висипки, і враження на
нервової системи і подальші захворювання, нирок, печінки, онкологічні захворювання, але це вже при надмірному застосуванні пестицидів. Пестициди – це якраз та група, яка дійсно жорстко нормується в світі, використання для всіх овочів, фруктів, і ось на це треба звертати увагу, тому що у нас дещо перебільшено. Шкода нітратів, ось завжди нітрати на слуху, а про пестициди мовчать. А саме ось ця група є більш небезпечною. І коли про полуницю ми говоримо, це може бути такий, знаєте, присмак металевий, може бути такий дещо в'яжучий присмак, це говорить. Але споживач може про це і не догадуватись. Тому моя основна рекомендація все-таки регіональні або районні овочі, фрукти, і мити їх ретельно, і споживати в міру. Що це, в принципі, є основа для здорового харчування, і в той же час ви себе убезпечуєте від будь-якого отруєння шкідливого споживання. Ну от ви сказали, що капусту ви нам зараз не порадите. А що з... Чому? Ні, я навпаки сказала, що капусту можна споживати. Ну, я неправильно послухала, значить так, можна. Ну, так, звичайно, то навіть половини немає. Знову ж таки, ну, якщо качан капусти, там більше в качані, в голоті значно менше. Тобто і корисно, і безпечно, і дешево, в принципі, а можна. А що ще порадити з таких? Ви вже ж прийшли перевірку? Зелень різна, різна зелень, тому далі редиска. Поки що огірки, помідори дещо мають такі достатньо високі концентрації, особливо помідори, вони, ну, по-перше, як правило, це імпортовані, хоч так, є і наші вітчизняні, але ж знову таки цікаво дуже, тому що є відомі виробники наших вітчизняних помідорів тепличних і огірків, я їх не називаю в ефірі, але, напевно, всі знають, і дуже часто я спостерігаю на ринку, на базарі, коли від них продають, наприклад, імпортовані там помідори, огірки. Так. Я думаю, о, бачите, да, уже наші виробники є трендовими, під них реалізують щось. Тобто тут треба зрозуміти, от якраз наші вітчизняні тепличні помідори, огірки, вони менше містять, меншу концентрацію нітратів, пестицидів порівняно з імпортованими на цей момент. Але ситуація може змінюватись. Тут ще треба дивитися і вибирати все одно. Основне, щоб це не було пліснявілого, щоб не було ушкодженого. Тому що це основне, коли проникають бактерії всередину, коли пліснява, грибки, накопичуються мікотоксини. Ось на це треба звертати увагу, а не відволікатись на щось те, що незрозуміло, чого ви не бачите реально. От тут є один важливий момент. Зараз, можливо, ви, дівчата, мені підкажете, тому що я, в принципі, не сильно то кулінар і по ринкам не дуже полюбляю ходити. Проте є такий момент, коли я приходжу на ринок. От мені красива тьотя каже: ой, помідорчики клас, капуста супер, що ти, хлопчик, дивись, в тебе ж 4 ока, бачиш, все хорошо. Як мені відрізнити один нормальний від усього іншого бруду? Ну, давайте так. Ну, як? Лише на основі всього того, що ми з вами тут розбираємо, говоримо, і як вам подобається. Перша ознака, що от які би ми не вибирали, овочі, фрукти, риба чи м'ясо, вони повинні бути свіжі. Я завжди кажу, що це основний критерій. Так. Тобто, якщо це там помідори, огірки, капуста, наприклад, листячко повинно бути соковитим, блискучим. Якщо картопля, то треба теж розуміти, що дуже рання картопля, звичайно, буде містити в будь-якому випадку перевищену кількість нітратів або пестицидів, або інших сполук. Але ви її відварюєте, ви її сируноїсте, тому ви себе унебезпечуєте таким чином. І далі вже звертайте увагу, щоб не було механічних пошкоджень. Звичайно, ви можете запитати, попросити посвідчення якості. Якщо це на базарі, то вони мають посвідчення або довідку, яку їм видає лабораторія безпосередньо на базарі. Вони повинні перевіряти обов'язково. Але ж ви розумієте, що можуть перевірити одну партію, а реалізувати іншу партію. Ну, це відомо. Тому тут уже ви довіряєте конкретно комусь, або от вибираєте за тим основним ознаком, щоб це були свіжі овочі, фрукти. Тому що якщо вони зберігаються при в'ялі, кількість шкідливих речовин, наприклад, нітратів, збільшується. Тому така основна ознака. Іншої у вас нема, тому що ви інакше за смаком, за іншими характеристиками це не визначите. І точно так же і з чесничком. Ну, в будь-якому випадку, поки він ранній, так. Але реально я, коли моніторила, то були проблеми і в українських виробників, і в китайських.
наших виробників. Тобто тут немає значення звідки, має значення що. Якщо це на якщо це в супермаркеті реалізується китайський часник, то вимагайте, будь ласка, сертифікат якості для імпортованого товару, як правило, він є. Якщо вам його надають швидко і зразу, то це є такою достатньо великою гарантією гарного товару. Якщо ви чекаєте пару годин, то можете йти далі і віддавати цей товар. Ну, знаєте, весь час це є протиріччя, супермаркет або ринок. От ви зі своєї експертної точки зору, і як мами, яка 100% ходила і обирала продукти, що б ви краще радили? Це звернути увагу на супермаркети чи все ж таки на ринок до перевірених оцих тіточок, які радо вітають і кажуть, бери, у мене огірки? Щодо мене особисто, то я користуюся особистими зв'язками. Тобто у мене є ті фермери, в нас багато їх в столиці, які приїжджають до столиці, і ідея можу гарантувати, що це буде гарний товар. Є, наприклад, овочі, фрукти, які гарно купувати на базарі, але, а є ті, що імпортовані, купувати краще в супермаркеті. І, але інколи, наприклад, я бачу, що в супермаркеті є прекрасна зелень, проте треба дивитись на маркування. Наприклад, там рукола, петрушка, ну будь-що. Зелені овочі, якщо вони свіжі сьогодні, якщо вони декілька днів реалізуються в супермаркеті, це не цікаво. Як правило, на ринок йдуть для того, щоб вибрати свіжі. От свіжі від виробника. Але ви повинні бути впевнені, тому що інколи, коли купуєш молоко від бабусі, виявляється, що то на... от такі продукти, да, от такі продукти, молоко, м'ясо, риба, вони досить ризиковано на ринку купувати. Краще їх купувати в супермаркеті все-таки, або за особистими уподобаннями, от саме для фермера, який вам доставить цю продукцію. Це в нас поширено. От я вас схопила за фермера. Мені цікаво. Поділіться, будь ласка, з нашою аудиторією і з нами. А де знайти того фермера, у кого ви це купуєте, перевіряєте, щоб ми теж знали? Чи могли б ви когось порадити? Ну, конкретно ж по прізвищу я не можу порадити, звичайно. Тобто ви вже повинні, відповідно до того, де ви проживаєте, спостерігати, чи то селяни привозять, чи хтось перепродує, поцікавитись, можливо, в гості заїхати на пару хвилин, подивитись, чи є там та корівка, чи її нема, тої корівки. Тобто тут ваше особисте. Відносно м'ясних продуктів треба бути, звичайно, дуже обережними, тому що розуміючи, що це має бути як принаймні дрібнотоварне якесь виробництво, яке має супровіджуючі документи, і ветеринарний огляд тварини повинні мати. Тобто тут ви ризикуєте, тому краще купувати там, де є документи, і ви впевнені. А от чи знаєте, зараз цвіли вишні, цвіли вже абрикоси. І на груші цвіли. Так, але ось вже на розкладках з'явилися саме абрикоси. Що ви могли сказати про їх якість? Я не моніторила якість, але по досвіду минулих років я хочу сказати, що такі, по-перше, це не місцеві абрикоси, це ще не регіональні, тому що у моїй матусі ще вони ще цвітуть, тому ніяк не можуть бути. Це імпортовані, і, як правило, у них є дещо перевищена кількість речовин для обробки пестицидів, тому що вони імпортуються, тому що вони зберігаються, вони мають ніжну структуру, по-перше, а по-друге, вони не смачні, я не знаю, вони не мають смаку. Це чисто задоволення таке, знаєте, для зору, але я не рекомендувала для дітей, для вас не рекомендувала, бо професіоналів не так багато, їх треба берегти. Так, от, тому все-таки так, краще їсти капусту, їсти зелені овочі, там кріп, петрушку наразі. З абрикосами я почекала поки що. Тобто фрукти поки почекаємо, а овочі вже можна поступово вводити свій раціон. Якщо ви з'їсти одну абрикосу і гарно помиєте, а ще краще ошпарити її кип'яточком, зразу ж таки, то буде добре, і ви якби задовольните своє бажання, і, напевно, більше і не захочете, бо вона не смачна. Тобто можна отак спробувати і все, і почекати далі. От мене зараз цікавить, знаєте, яка сторона? Ви як експерт якості, як господиня, от мені, я купив овочі, наприклад, так? Я прийшов додому. Ну, 20 хвилин у воді витримати так. А кип'ятком що можна промивати? Це теж допомагає? Можна все. Це називається так коротко. Будьте так. Це правда, правда. Два рази правду. Дякую. Так, можна будь-що бланшувати або обдавати кип'яточком, якщо ви будете його зразу ж споживати. Тобто і яблуко можна, тому що яблуки теж довго не зберігаються. Всі яблуки, вітчизняні, імпортовані, вони обробляються або парафінуються, або якісь інші. До речі, часник можна таким чином парафіном вітчизняний обробляти, щоб краще зберігався, або там підвішувати в бор.
смачні можна зберігати. Багато є способів. І тому будь-що, ви таким чином себе і гарантуєте безпечність щодо інвазійних різних глисних захворювань, там залишки личинок можуть бути. Якщо ви тут же бланшували, ошпарили і споживаєте, то це ні на смак, ні на зовнішньому вигляді не буде мати якийсь вплив. Але якщо ви довше зберігаєте, то ясно, що не можна бланшувати. Перед споживанням бланшуєте і далі споживаєте. Ну, але якщо полуниця, ви не зможете це зробити, вона дуже ніжна ягода, тому її просто мити. Треба звертати увагу на саму овоч чи фрукт, так? Так. Чи можливо це все зробити. Ну, стосується будь-чого, тут не можна сказати, зрада чи не зрада. Все залежить від виробника. Я б ніколи ніякого клейма не клеїла, тому що і вітчизняні, і імпортовані овочі, фрукти, і вітчизняні, і зарубіжні виробники можуть себе по-різному поводити. І дуже багато залежить від того, що ми, споживачі, власне, або що наш бізнес, або що наша держава дозволяє робити з нами. Так. Якщо дозволяється ввозити нижчі продукти за якістю, значить вони будуть. Точно так же, як, наприклад, риба глазурована, вона може містити і 50% глазурі, може і 10% глазурі. Але залежить від того, яка була домовленість. Пані Олено, ми вам дякуємо. Дякуємо за те, що розвіяли стереотип про цю зраду. Все ж таки імпорт і експорт ніхто не відміняв. Держава має якось себе гарно почувати, друзі, тому не робіть передчасних висновків. Не думайте про зраду, зради немає. Так. Я просто перевірений і смачний продукт. У нас в Україні є тотальне покращення. Хочете ви цього чи ні? Я вам нагадую, у нас у студії Олена Сидоренко, експерт з якості та безпечності товарів. Вчора на телефонний дзвінок однієї з наших глядачок ми зробили сьогодні це інтерв'ю. Ми вам дуже вдячні. Я вам вдячна за цю прекрасну студію, за ваші прекрасні вишиванки і за те, що ви цю тему піднімаєте і говорите про те, що відповідальність за все на нас. Так, як ми вибираємо, те ми маємо. Так, друзі, далі ми переходимо на сюжет про все ж таки вишиванок. Будемо говорити 20 травня. Сьогодні ж ні для кого не секрет, День вишиванки. Вас вітаємо, самі святкуємо і вас вітаємо. Ну що ж, для того, щоб завжди бути у центрі подій, знати, що вдягати, що віщують вам зірки, та не впустити корисну інформацію і цікавих гостей, ми пропонуємо вам бути разом з нами на YouTube-каналі «Правда тут». Тому обов'язково підпишіться, щоб не впустити найцікавіше і бути членами нашої цікавої команди. Ну і, звісно, потрібно це доповнити увімкненим дзвіночком, аби завжди розуміти, який же ж цікавий матеріал прислала «Правда тут».